Ближчим часом говоримо про таке. Більшість українців проти відкриття ринку землі для іноземців. В ЄС засудили відкриття залізничного сполучення по Кримському мосту. Через аномально теплу зиму в Карпатах не можуть заснути медведі. Більшість українців проти допуску іноземців до ринку землі – понад 81%. Про це свідчать результати опитування, проведеного Інститутом Горшенна. Віддавати іноземцям землю готові лише 7%. Близько половини респондентів проти продажу землі загалом, навіть українцям. Близько 40% опитаних за відкриття ринку землі. Серед опитаних лише трохи менше чверті мають земельний пай. Земля і люди, як казала Оля Кобилянська. Мусимо говорити на цю тему, бо тому що реально це воно бачите, не тут 40%. А чому лише майже на половину знову розкол суспільства? Ми, Руслана, ми ж війшли в систему життя в серіалі. Тому наша земля це кайдашева сім'я. Це битва за межу, це іноді смішно, іноді гірко, іноді ми плачемо. Але найголовніше, в принципі, я так розумію, що це опитування, соціологічне опитування, дуже така чутлива тема для Офісу Президента, це опитування може зупинити, можливо, може зупинити такий швидкий турборежим, бо в розгляді законопроекту про вільний обіг земель сільськогосподарського призначення. Але ми пам'ятаємо, що це є одна із вимог МВФ для того, щоб нам дали черговий транш на покриття попередніх кредитів, які ми набрали. Дякую. Зараз я вам надам, пане Ігоре, слово, але зараз це телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Добрый вечер, студия. Будь ласка. В связи с тем, что вот пока идут споры о продаже земли, о рынке земли, а в интернете уже появляются сведения о том, что Израиль уже собрал 104 миллиарда долларов на покупку земли в Украине. Саудовская Аравия там свои виды имеет. И особенно Китай тоже. И мне кажется, что вот эти три государства, по-моему, скупят почти все. И с одной стороны, если они скупят все, как вы думаете, название страны, может, наше поменяется в лучшую сторону? Дякую. Ну, я хотів би заперечити дозвонювача, бо тому що дійсно для банкірів це є, як ти кажеш, гроші, це як бумага, кажемо, ми ще напечатаємо. Але йде питання, що все ж таки президент скасував цю норму, яка дозволяла 200 тисяч гектарів в одні руки. І, але вам, пане Євгене, знаєте таке питання? Ну, крім того, що ви дозвончу відповісте. Питання таке, чи відрізняєте ви, скажімо, стиль господарювання, стиль користування сільськогосподарськими землями для іноземного латифундиста і для вітчизняного? Чим вони відрізняються? По большому счету, нічим. По большому счету, нічим. Такий супротив? Перше, є, як ви правильно сказали, значительне кількість людей, які, в принципі, проти свободної купли-продажі землі сільгоспнизначення, независимо від того, перейдет это в руки иностранным компаниям, иностранным гражданам или украинским олигархам, латифундистам, да, значительное количество людей в Украине против, в принципе, продажи, купли-продажи земли. Потому что очень многие помнят, что у нас происходило в 90-е годы с приватизацией промышленности, какие мы тоже слушали байки, сказки, и тогда огромное количество людей этому вначале поверило, о том, что придет эффективный собственник, купит эти все предприятия, которые очень плохо работали при Советском Союзе, и начнут прекрасно, чудесно работать, и мы станем второй Францией, ура, ура, все бегом на приватизацию. Посмотрели, чем закончилась приватизация. А чем будет, сколько желающих? Скупить землю по дешевке найдутся желающие, тем более, что для транснациональных корпораций выделить там миллиард-другой долларов на покупки больших массивов земли, это вообще пыль. Між нами сидить два латифундиста. Я власник 20%, 20 сотиків землі під Івано-Франківськом. І пані Світлана, вона колись мені зізналась на попередньому ефірі, не 5 гектарів, вона, по суті, земельний, вона є вітчизняний латифундист. Я так розумію, що ви працюєте на тій землі? Ні, я здаю її в оренду, вона в мене оформлена. Якщо можна, зараз ми трошки перервемося, бо в нас є дзвінок і у нас пріоритет до дзвонячим. Доброго вечора, хто ви, звідки ви і ваше запитання? Добрый вечер, студия, это опять я с Краснодона, Луганской области. Вы знаете, только на вашем канале я в ведущей статье увидел, защитника фермера в Ляшко назначили заместителем
министра охраны здоровья. Это правда или шутка? Кто ж теперь фермеров защищать будет? Дякую. Чоловік їв землю, можна сказати, у прямому ефірі з трибуни Верховної Ради, заводив в темну стодолу корову, там цілував, чи я не знаю, що там журналісти не допустили. Але, ну, він це фрік, ми з вами погоджуємося. Ляшка, може, і не варто піарити, але з іншого боку, зважаючи на ці призначення, от я би хотів, щоб ми скоригували так відповідь, от, зважаючи на те, що цих 300 тисяч заробітної плати Мустафі Найєм, який виявився спеціалістом по озброєнню, заступнику Укроборонпрому, 600 тисяч за 20 робочих днів Сергія Лещенка теж. 500, здається, у нього буде. За 20 робочих днів в році. А, ну так. Ну, уявіть собі, це колосальні суми. Ну, і тут Ляшко виявляється фахівець в медицині. Я не знаю, можливо, як... Я отвечу телезрителю, Ляшко назначили, но это другой Ляшко, это однофамилец. Это однофамилец, действительно Ляшко назначили, но это не тот Олег Ляшко. Это первое. Второе по поводу... Слава Господу. Да, да, не переживайте за фермеров, за коров, Ляшко с вилами останется вместе с ними, с таким же результатом, как и раньше. Теперь, что касается... землі, да, все-таки вернемся. Ну, ми розумієте, яка суть? От тому, що від вас, від аналітиків, від експертів, дуже багато залежить для пониження цього тонусу, цієї температури в суспільстві, яка роз'єднує, не розсварюється. Воно вже має ознаки якогось громадянського конфлікту, коли в сім'ї сваряться, бо тому, що жінка каже, я хочу продати землю, бо я не буду працювати, в мене руки вже не... Чоловік каже, ні, бо тому, що ти дивишся по телевізору, земля подорожче. А син взагалі каже, слухайте, люди добрі, а я хотів би у Польщу поїхати вчитися, і мені треба платити в рік там. Ну, а скільки? Ну, Руслан, ну, ми ж говорили, що, на жаль, українську землю профільне міністерство оцінило, ну, знаєте, по бросовим цінам. Від 1500 доларів за гектар до максимум 2500 доларів за гектар. Насправді, цих грошей не вистачить вивчити дитину 5 років чи 4 роки в Варшаві. Ну, не вистачить цих грошей. Ну, давайте будемо чесними. Це перше. По-друге, продавши цю землю один раз, все, ти позбуваєшся навіть можливості у майбутньому, або буде зростати ціна на землю. А коли розпаювали всю землю, а потім нові народжуються, і кому ті паї? Ну, питання не в тому, що її всю розпаювали. У нас лише кожен четвертий власник земельного паю, а майже 11 мільйонів державної землі, вони не розпайовані. До того ж, вони не всі мають статус і номер присвоєний за Держгеокадастром. Це означає, що наш Держгеокадастр не займався цим всім. Сидів і чекав. А можливо спеціально, бо тому що я от вчора прослухав інформацію, коли порівняли дані Держгеокадастру з супутниковими знімками, 4 мільйони гектарів кудись якось так... Та нікуди вони не ділися. Землі запасу завжди є у розпорядженні районних адміністрацій. Або там місцевих адміністрацій. І ці землі запасу прекрасно засіваються, але з них не платяться податки. Це зерно виходить, якщо там збіжжя збирають, то воно нелегальне. І тому трейдери можуть викручувати руки і офіційним, і неофіційним виробникам сільськогосподарської продукції. Якраз тому, що оці чорні рейдери, чи чорні, скажімо так, не знаю, сірі, давайте будемо їх назвати, сірі сільськогосподарські підприємства, які працюють нелегально, без укладення договорів, без плати мита, без плати податків, вони і давлять на загальну ціну, і знижують ціну нашого українського збіжжя. До речі, цей рік – це рекорд. 70 мільйонів тонн українські аграрії зібрали. Але... на відміну від того, що ви зараз розкажете, що Україна, якщо буде лише аграрною країною, буде супербагата, багатшими ми не стали. Пане Іване, вам як всім експерту, але я знаю, що ви є лівих поглядів. І, власне, як представнику лівих поглядів, ну, в зв'язку з тим, що це були колгоспи, радгоспи, як ми знаємо, вони багато в чому відбили охоту українцям працювати на землі. І зараз при тому всьому ви, я так зрозумів, противник того, щоб земля була товаром. Ну, во-первых, если посмотреть на количество сельского населения, когда были колхозы и совхозы, и посмотреть на теперь, когда колхозов и совхозов давно нет, то мы видим, что стремительное бегство из села произошло с тех пор, и количество сельского населения уменьшилось. А если брать количество трудоспособного населения, да, то есть не пенсионеров, так его вообще там в разы стало меньше.
Потому что с уничтожением колхозов и совхозов пропало действительно место вообще, где можно было работать. И мы теперь, когда там проезжаем по большинству региона, можем видеть только остатки тех там ферм, которые уже разрушены. Пане, кажіть, лежат. Деколи такі діляночки з такими обгороджені, з охороною, джондірами такими дорогезними, напевно, що викупленими в лісі. Зараз ми продовжимо, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, хто ви, звідки ви і ваше питання? Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Василь Чернігівської області. Ваше питання. Василь Чернігівської області. У нас беруть у паї 9%. Відійдіть далі від телевізора, бо тому що воно буде таким чином ехо. Це не рано. Я хочу запитати, яка ціна на пай повинна бути за гектар? Ну, бачите, з іншого боку, ринок, прямий закон ринку тут не зовсім працює. Дивіться, за гектар орендна плата встановлена за чинним українським законодавством не менше 3% від грошової оцінки вашої земельної ділянки. Відкривайте свій акт земельний, дивіться, там має стояти оцінена вона. Якщо вона там у вас не оцінена, тому що у старих зразках земельних актів може і не стояти ця ціна, то вам треба буде звернутися до відділення Держгеокадастру і уточнити. Чоловік казав, зрішення 9%. Але якщо у вас 9%, то у вас, мабуть, підвищена плата за оренду вашого земельного паю. Якщо не секрет, пані Світлана, от ви скільки отримуєте за оренду ваших 5, то, що здаєте свої 5 гектарів в оренду? 15-17 тисяч в рік. В рік? Ну, це в середній статистично так. Да, але якщо перерахувати на місяць, це невелика ціна за використання найродючішої в Україні землі. Ну, теоретично, прибуток в середньому теж 300-500 доларів з гектару. Ну, якщо, скажімо так, технічні культури. Ну, ні, бо у мене зерно сіють на моїй землі, це я точно знаю. Так, але воно дозволяє там використання техніки, комбайнів. Це не то, що там полуницю і треба, щоб людей стримати, щоб вони не... Пане Євгене, що ви могли би додзвонювати в таку ситуацію? Зараз у нас буде дикий ринок, дикий, неурегулюваним государством землі. Более того, я скажу вам, что фактически он уже начнется вот после 1 января. Почему? Потому что эти изменения, о которых столько было копий сломано, не приняли. Да? Сейчас так. Будет обсуждаться там комитет, проходить через Верховную Раду. Еще неизвестно, в каком виде конечном примут эти изменения, да, которые позволят купле-продаже земли, и когда примут и прочее. Но дело в том, что закончился мораторий на куплю-продажу земли, срок которого по законодательству 1 января 2020 года. И его не продлили, этот мораторий. Понимаете? То есть при желании сейчас уже можно организовать схемы по куплю-продаже земли сразу после 1 января, когда мораторий закончился уже, его не продлили, я думаю, его не продлили сознательно. И когда новые изменения еще не вступили, их еще не приняли даже, они говорят о том, что они не вступили в действие. И можно за этот там месяц-два, пока будет тянуться эпопея с принятием, непринятием всех законодательных актов, которые, может, и не примут в конце концов, да, можно организовать, я думаю, что кое-какие бизнес-структуры к этому вполне готовы и не случайно мораторий не продлили. И они будут уже скупать землю, потому что законодательство, в принципе, позволяет это делать. Потому что был мораторий, теперь моратория нету. Раз, ну, там все-таки законодавча база так прописана, что до введения в дію закону про земельне законодавство, на жаль, у нас воно пролонговано. Там може двояко трактувати. У нас читається двояко дуже велика кількість законодавчих актів, і не просто так щороку його продовжували, або там раз на три роки продовжували цей мораторій, якраз для того, щоб воно двояко не читалося. Зараз його можуть читати і так, і отак. Швидше всього, що Верховна Рада третього, там, якого вони
4, 5, 6 мали би зібратися, швидше всього, що не зберуться для розгляду до земельного законодавства? Ну, вони ж навпаки, навіть так хотіли працювати і приймати цей земельний закон, що аж на цілий тиждень скоротили собі сесійні неділі. Ну, таке, знаєте, треба подарунки купити. А зараз у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка. Це Костянтин, Київ. Я дуже задоволений, що на ваші передачі приходять політики лівих спрямувань. Сьогодні, значить, прозвучало те, що ситуація на селі дуже складна. Значить, я вважаю і повністю згоден з Філімдашем в тому плані, що треба щось міняти. Я вважаю, що закон про декомунізацію – це ступор, який зупинив розвиток України. Я перейду на русский язык. І я дуже благодарен, що ви на студію, Руслан, приглашаєте людей лівих взглядів. І вважаю, що закон по декомунізації має бути відмінен. І в кінці концов, потрібно повернутися до колективного ведення сільського господарства. Таким образом, ми зберігаємо і українське село, ми зберігаємо українське сельское хозяйство. Мы поднимем высоту, высокую культуру, мы поднимем производство, и Украина будет развиваться как раньше, войдет снова в десятку наиболее развитых стран Европы, а может быть и мира. Як один з політиків сказав, теперішній політичний труп, він казав, що Україна стане аграрною супердержавою. Тобто, якщо супер... Ну, але, пане Євгене, в цій ситуації я дякую, звичайно, що глядаєш так активно. Ми знаємо позитивний, відносно позитивний досвід там ведення колективного господарства кібуців в Ізраїлі. Але при тому всьому ми ж розуміємо з вами, що зараз просто бажаючих працювати на землі може не вистачати. В Україні така демократична ситуація, що скоро, через 10-20 років, нам самим доведеться просити китайців, сирійців, щоб приїжджати до нас працювати. Во-первых, я хочу сказать спасибо за поддержку телезрителя, который звонил. Я с ним полностью согласен. И в плане необходимости отмены закона о декоммунизации, потому что это прямое нарушение Конституции, попытку установить, навязать обязательную идеологию, естественно, запрет на... А вы знаете, что закон полностью назван законом? Закон про декоммунизацию и денацификацию. Да, знаю, только про декоммунизацию он выполняется очень резво, а про денацификацию не выполняется вообще. У нас дивизия сосгличена, ее деятелей прославляют, ходят открыто в этой форме, улицы в честь их деятелей называют и так далее. Поэтому это закон, денацификацию сюда так, для прикрытия прицепили, а реально это закон именно про декоммунизацию, выкорчевание всего, что было... Напоминав би Совєтський Союз. Я пару місяців тому був в Латвії. У Латвії теж, хоч там це країни Євросоюзу, але там теж раз в рік збираються їхньої місцевої гренадерської дивізії, якось вона по-іншому називається, але теж це був територіальний підрозділ СС в складі Вермахту. Правильно, от є Прибалтика, і тепер, після Євромайдану і так далі, Україна. От це єдині країни, де ССовці відкрито розгулюють, і де... вот подобные вещи допустимы и навязываются. А вы, друзья, знаете, что по згідно материалу Нюрнбергского процесса СС Галичина не визнана як такою, за яку треба переслідувати? Бо потім есесівці, які були після розгрому в Бродах, я просто знаю, бо тому, що мій дядько там служив в СС, і я з ним на ту тему дуже багато говорив. І вони потім переїхали, здається, в Ріміні. Ну, коротше, десь вони в Італії були. І потім їх передали на ту сторону, яка контролювалася американцями. Їм дозволили всім дозволили виїхати в район Британії Манчестер. Там були шахти, там не вистачало робочих сил. Потім згодом вони всі переважно в Канаду виїхали. Але кожного з них, чи перед тим, як вони виїжджали з табору ДІПІ до Англії, чи потім з Англії з Британії до Канади, до Сполучених Штатів Америки, і всіх перевіряли, і жодного не завернули. Та при тому, що в них теж є антинацистське, таке, скажімо так, законодавство. Але все так, до цієї теми, давайте ми перейдемо. Все-таки я скажу, раз уж ви затронули, Руслан, ні, в матеріалах Нюрнбергського процесу, в
пункта о том, что СС является преступной организацией, а вот дивизия СС Галичина не является преступной организацией. Там в целом СС, нет, там СС, СД, признана, СС, визнана, СС СД але, признана преступной организацией. Але территориальные подразделы? А какая разница? Это все структуры, которые входили в СС автоматически. Мы можем много говорить про РОНа, да, про количество власовцев и тому подобное. Конечно. Это сейчас идет питання, власне, про то, что а я действительно поддерживаю в том плане, мене ліві, ну, ліві політики, мене підтримали, коли я був в в'язниці. Ну, це тема взагалі для лівих, тобто свобода слова, право критикувати владу, і тому я їм вдячний, і вони мене запрошують, скажімо, там Ділінке в Бундестаг запрошує, скажімо, Тіні Кокс, оце запрошував навіть зараз мене на, в січні на парламентську асамблею Ради Європи, ну, просто в мене 14 числа судове засідання, я не поїду. До теми, до речі, дзвінка, і може маєте бажання висловитися до теми лівих поглядів, і чи варто їх відроджувати в тому вигляді, якому пропонував дозвонювач? А як же? Ви ж подивіться, навіть наша провідна партія зараз відмовилася від ідеї лібертаріанства. І тепер... Соціаліст. Да, вона тепер буде соціалістична, основу свою бере. Зрозуміло, а ліві погляди в усьому світі набирають ваги, снаги, але в Україні вже дуже багато років провідних таких політиків або провідної політичної сили лівої ніші, скажімо так, немає. Колись цю нішу займала Соціалістична партія і Комуністична партія України, потім, коли її заборонили, я маю на увазі Комуністичну партію, фактично, Соціалістична партія роздробилася, на жаль, і в неї були такі іноді так дивні обличчя, наприклад, у нас є соціал-християни на чолі з Добкіним, або були соціалісти, якісь там чергові, там, Каплін, з Капліним чи Ківом, да. Ну, такі персонажі, мені здається, що спеціально цю нішу запит суспільства маргіналізували фактично, зробили її такою карикатурною, для того, щоб у людей відбити, зробити відразу до цього. Але насправді українці досить такі в душі соціалісти. Ну, до речі, моя мама, вона більш така до соціалістична, я просто відчуваю, що вона по ідеології соціалістка, вона каже, що держава, яка не має, не може гарантувати соціального пакету, це вже не держава і тому подібне. Ну, що цього, що з роками кожен із нас стає більш соціалістичним, тому що... Але отут, власне, до того, що проблема основна у відсутності ідеологічних партій. Коли солідаристи типу Тимошенко і націоналісти, консерватори типу Свободи виступають за те, щоб земля не була товаром. Це при тому у всьому світі праві, ну, консерватори, бо це, знаєте, такі конкретні бюргери, які тільки за приватну власність, що моє не чіпає, і ще держава має гарантувати недоторканність приватної власності. В нас є телефонний дзвіночок. Сука, а? Що буде гарантувати? Провіть її конфетні фабрики. Сьогодні це легально людям. І платить мені. Так купіться, провіть. Чого ви... Трошки ми не зрозуміли питання. Не зрозуміло. Це ви задавайте питання. Ви з кимось сваритеся? Чи ви хочете нам задати питання в студії? Чи ви в квартирі з кимось сперечаєтеся? Такі невинні. Він віддасть Гальцинський район. Він теж Гальцинський район. Його батько хоче сказав, що нас поставить на пліна. І він що, віддасть нам землю? Дякую, ну дуже погано чутно. Хто зрозумів суть питання? Единственное, что я услышал, это конфетная фабрика, вот всего. Поэтому, наверное, речь шла, ну, что тут комментировать? Тут со связи что-то. Ну, вона так зрозуміла, що це до Порошенка, чи може Порошенко віддати свою землю? Ну, якщо воно по таких тіньових різних, як така, сірих ріелторах, сірих тих нотаріусах оформлено, не знати, кому ті податки... А в мене питання лише одне, жаль, що ви, мабуть, з нами вже не в студії. А навіщо вам земля? Що ви будете з нею робити? У мене питання до попереднього дозвонича. Ви говорили стосовно того, що ось нам треба відроджувати українське село, а багато українців зараз готові пихати село. Багато українців зараз готові... Хату в Києві продати і взяти хату з паями. Чи готові вони працювати на землі. Насправді, українське село за цей час маргіналізувалося, люмпінізувалося. І ви зараз, навіть якщо вам потрібно знайти тракториста, ви його не знайдете. Чому? Навіть обіцяючи гарну зарплату, наприклад, 8 тисяч, 10 тисяч, 12 тисяч гривень для
ну, місяць обробітку землі для пахоти і підгороди. Не можуть знайти цю людину, тому що вона говорить, в білу не піду працювати, тому що втрачу субсидію. У нас фактично із-за цих субсидій, так, ну, тут об'єктивні були причини, буквально в лічені місяці все українське суспільство в 2014 році, 2014-2015 рік збідніло. І тому дуже багато людей звернулося за цими субсидіями. Але тепер ці субсидії не дають людям, фактично є обмеження стосовно того, що вони не хочуть йти працювати легально в білу, заробляти собі пенсійний стаж, да, тому що втратять субсидію на півроку. Будь ласка, у нас є телефонний дзвіночок, але якщо дуже прошу, тільки до теми нашої розмови. Будь ласка, що ви маєте, яке питання стосовно земельної теми? Добрий вечір, це Ольга Олексіївна Суми. Будь ласка. Ольга Олексіївна Суми, добрий вечір. Относительно продажу землі, категорически против. Я вам скажу так, у нас ведь на Русі всегда относились к земле, мать-кормилица, земля-мать, как к матери. Как мать можно продавать? Ни в коем случае не продавать. Почему не сдавать в аренду, а продавать только то, что вырастили на земле? Почему не взять опыт Белоруссии? Не зря ж там называют его батьком Лукашенко. Почему не перенести его на... Дякую. Ну, знаєте, взагалі-то питання би, якби ставили порядок денний, ставили не Міжнародний валютний фонд і пан Сорос, а дійсно відповідальні українські політики, то я думаю, що, за прикладом, скажімо, Нідерландів чи багатьох цивілізованих країн, сторічна оренда зняла би всі оті всі тертя, які є. Це про те, що я говорю. Я би була б дуже рада, якби «Слуги народу» прописали в цьому законопроєкті норму, що можлива довгострокова концесія. Що таке концесія? Людина здає одразу на 30 років або на 49 років землю, свій земельний пай або свою земельну ділянку. І одразу може отримати велику частину коштів, щоб вона змогла зрозуміти, що він, від цієї землі у неї є зиск. Але вона не втрачає право власності. І через 30 або 49 років вона повертається. Зараз я вже переходжу до наступної теми, я обіцяю, що наступної ви почнете. Отож, наступна тема. Майже 2 мільйони українців потрапили до Державного реєстру боржників. Такі дані Міністерства юстиції України. Мова йде про людей, котрі не виконують рішення судів, невчасно оплачують комунальні послуги, прострочили адміністративні штрафи, елементи або кредит. 92% боржників – це фізичні особи. Їм можуть заборонити виїзд з країни. Отож, така величезна кількість, захмарна кількість боржників. Це свідчить про нашу непорядність у стосунках з державою, що хочемо заробляти, але при тому не сплачувати податок, і таким чином не підтримуючи соціальні програми, так? Чи це просто-напросто недобросовісна влада, яка ставить людей в таку ситуацію, коли їм треба не обліковувати повністю свої доходи? От психологія, да? Рядового гражданина України. Он смотрит на происходящее, смотрит на то, как действует власть предыдущая и нынешняя, как действуют политики, как действуют те, кто наверху. Видит, что в наглую, практически не стесняясь, грабятся там миллионы, в некоторых случаях миллиарды. Причем это не какие-то единичные исключения, а это, по сути, уже правило. Система? Да, система. Об этом пишут, это... Все знают, кто хочет об этом узнать, да, там в интернет зайти, почитать. Есть даже там периодически уголовные дела возникают какие-то, доказательства все налицо и так далее, но не доходит никогда до судебного приговора, если доходит, то только по отношению к противникам власти, и там понятно, что не за коррупцию судят, а реально за... Пане Євгене, от в мене у будинку, це правда стосується боргів за, власне, за газ і опалення, от в ліфті роздруковують, ви знаєте, я просто знаю всіх там, я вже живу там більше 12 років, я просто знаю, то саме цікаво, що боржниками чомусь не самі бідні, якраз ті самі бідні, вони чомусь самі чемні, власне, і вони саме так скрупульозно платять, хоч це, можливо, останню копійку дають. Вот, так вот глядя на все это, на то, что творит верхушка в открытую, безнаказанно и так далее, у многих начинается, ну, вполне, скажем так, объяснимая реакция. А почему я тогда должен
государству все оплачивать, да, хотя там еле свожу концы с концами, условно говоря, да, ну, для многих рядовых граждан. В то время как там нагло, демонстративно воруют, никто за это не несет ответственности. Такая циничная приказка такая, сколько держав не намахуй, своих грошей назад все одно не відіб'єш. Да, и так далее. Поэтому рыба, ну, рыба гниет с головы, это ж избитая уже пословица, которая просто, Украина не теперешняя наглядная иллюстрация. Поэтому до тех пор, пока у нас наверху не будет наведен порядок, до тех пор, пока у нас не будут посажены те, кто грабит страну демонстративно, и не начнет уходить коррупция на высшем уровне в какие-то минимальные масштабы. Понятно, там говорить о полной ликвидации не приходится. Практически нет стран в мире, где полностью ликвидирована коррупция. Но масштабы разные. Да, у нас она там, ну, наверное, в первые места занимает в Европе и в мире по объемам, по наглости и по всему остальному. И тогда уже можно взывать к рядовым гражданам и говорить, требовать там и так далее. А когда наверху такое происходит, то никакого стимула и нормального примера, как поступать для рядовых граждан, естественно, не будет, и будет это приемно, только приемно вражений, расползаться. Приемно вражений вашей відвертістю, але таке саме вам питання. Ну, от, на прикладі того, що от я в ліфті зустрічаю список боржників. Чому бабуся, яка вона дійсно зводить кінці з кінцями, і вона купує четвертинку хліба, навіть не половинку, вона платить все чемно, хоч це, а чому у нас бізнесмени... в Києві сталося таке, що люди прийшли і намагалися примусити одного з боржників сплатити комірне? Що він зробив? Прийшли з документами, прийшли сусіди, прийшли вмовляти людину, яка абсолютно не бідна. Що вони отримали у відповідь? Постріл з рушниці, і один чоловік, ну, вижив, але... Трагічний сюжет. Да, але він, здається, вижив, але, вибачте, він на все життя каліка. Питання, знову ж таки, у невідворотності покарання. Якщо ти не платиш за комірне, ти ображаєш не лише державу, в першу чергу, ображаєш мене як сусіда. Особливо, коли створена ОСББ. Особливо, так. Да. Але є ще інші моменти. Наприклад, стосовно аліментів або стосовно комунальних боргів. Два випадки, швидко розказую. 2017 рік на території одного з домоволодів, я думаю, що я, мабуть, середньостатистичний українець, якого ви весь час запрошуєте, і все, що відбувається, відбувалося зі мною. Стається прикра пригода. Водогін із-за того, що зношені труби, прорвало. Приїхала служба комунальна, перекрила, поставила хомут, написала акт, що тепер залило все в край, отак аж, ну, повінця і погріб, і все на світі водою. Дали акт, що все, тепер водою користуватися не можна, поки вони самі не відновлять цей водогін і не підключать знову ж таки людину, це домоволодіння до води. Приходить 2019 рік. Ну, людина розуміє, що відключили воду, все окей, відключили воду. Як же ж я ж не користуюся? Приходить отакий величезний акт і припис знизу. Швидко погасити заборгованість, бо передамо в суд, бо ви такий-сякий... Чому нараховувалося час? Да, бо тому що комунальні служби забули цей акт передати. Оце халатність і безалаберність. Передати його в бухгалтерію і людині по максималці виставили штраф у 12 тисяч... Ви як жінка, тема аліментів також хотіли. 12 тисяч гривень, да. Прийшлося ходити, оббивати пороги, доводити, що не верблюд гімалайський, що водою не користувалися. Зняли частину тих незаконно налаштованих грошей, але давайте не забувати, що за стягнення цих грошей дехто отримує премії. Тому є питання стосовно відповідності цих боргів і стосовно аліментів. Зрозуміло, що є невідповідальні, абсолютно безалаберні, точно так, батьки. У нас дуже часто в Україні, ну, практично в 100 випадках, 100, діти залишаються з матір'ю. А батьки, чоловіки, перестають любити своїх дітей разом з, коли перестають любити жінку. І розлучення все таке. Тому я думаю, що посилення тиску на таких безвідповідальних батьків –
з урахування там, що вони мають там, можна в них забрати якесь майно, продати для того, щоб за сімейним кодексом батьки обоє 50% на 50% несуть зобов'язання перед дитиною для того, щоб вона повноцінно розвивалася. І тут питання лише одне: як наші держвиконавці, Міністерство юстиції, відповідально ставляться до того, що написано у цих листах і приписах ухвалах суду? Іноді вони абсолютно безвідповідально ставляться, а іноді просто закривають очі за певний калим, щоб не бачити доходи дякуємо, батьків. Дякуємо. А ми переходимо до наступної теми. Чергові перемовини щодо транзиту газу через Україну відбудуться 26 грудня. Про це повідомив директор НАК «Нафтогаз» Юрій Вітренко на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, поступатися національними інтересами не збирається. Завершення переговорів прогнозує уже у п'ятницю, 27 грудня. При необхідності, каже, працюватимуть і на вихідних. Власне, як можна це прокоментувати? То, что говорят Коболев, Витренко и прочие кадры из руководства «Нафтогаза», это вообще надо, в принципе, делить всегда надвое. Особенно мне смешно, когда они говорят про то, что они отстаивают национальные интересы. Чьи национальные интересы они отстаивают? Может быть, там своих мам, которым они переводят миллионные премии, которые 20 живут... миллионов премии маме Коболева. Которые живут в Америке, там кто-то там в Лихтенштейне, да, из родственников и прочее, да. Национальные интересы в понимании, ну, то, что могли бы сделать в отставании национальных интересов «Нафтогаз Украины», это первое, увеличить добычу украинского газа. А за время нынешнего руководства «Нафтогаза» украинская добыча упала, а не увеличилась. Хотя деньги выделялись на то, что приличные миллиарды выделялись, гривен на то, чтобы увеличить добычу. Она в результате упала. И второе – это снизить цены на газ для граждан Украины. Потому что они у нас сейчас выше, чем в подавляющем большинстве стран Европы. При том, что у нас и своего газа достаточно, и российский газ мы могли бы покупать напрямую со скидкой, а не через перекупщиков, на котором греют очень многие руки по этим схемам. Ну, попередний президент, п'ятий президент України казав, що це є державна зрада, в такому випадку він за... у нас є телефонний дзвінок, і потім вам дам слово. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, ваше питання. У мене не питання, а якби пропозиція. Для того, щоб зменшити витрати на теплову енергію, треба, щоб наше правительство провірило всі калькуляції по Україні, ті, що теплоенерго посоставляли. І щоб познімали коректори газу, які учитують потери газу, розчитані по формулі Ван дер Ваальса, а там коефіцієнт трилічний 3,5, 4,5, дважди. Ці втрати газу вже включені в роботу лічильників газу. Нас в інституті вчили ще в 60-ті, 70-ті роки. Дякую вам. Ви дозвоните, але ви дуже компетентний. Будь ласка. Дякуємо за запитання. Дивіться, у нас в Україні на сьогоднішній день облікування газу спожитого кінцевими споживачами, да, ведеться вручну. В Excel-таблицях. Тому що за цей час «Нафтогаз» не встановив, хоча законом він зобов'язаний, встановити всім споживачам природнього газу лічильники, індивідуальні лічильники обліку газу. Якщо цього немає, то ми зрозуміло, насправді не знаємо, а скільки наше населення споживає. Нам якісь віртуальні цифри пишуть стосовно нашого споживання. Ага, ну а насправді будемо там умовно говорять, що споживає населення на 30% менше, ніж обліковують, ніж нам видають як облікований спожитий газ. Ці 30% газу ідуть за схемами, хтось на цьому заробляє. Ну тому я не думаю, що дуже швидко щось відбудеться в цьому плані. Це перше. По-друге, стосовно теплокомуненерго. На жаль, перевірити калькуляцію можна, але з власного досвіду вам скажу, прийдуть з теплокомуненерго, наприклад, там
там, Чернівців, і скажуть, ми тут все порахували, ось тут і потери, ось тут і прибутки, ось тут нам на розвиток, ось на ремонт. І коли ви дивитесь на цю калькуляцію, здається, що ну, начебто економічно все складується. Але насправді ми ж знаємо, що ну, можна, якщо захотіти, зробити набагато більше і краще. Ну, наприклад, поставити теплопункти ближче до споживачів і скоротити таким чином тепловтрати на доставці теплової енергії. Окрім того, можна переходити на альтернативні види палива. Можна багато чого робити, але найголовніше стосовно газу. За 2019 рік Нафтогаз не купив жодної ліцензії на видобуток власного газу. От вам відповідь на всі наші біди і питання. А чи вірите ви так? Коротенько, будь ласка, чи вірите ви, що все ж таки вони в п'ятницю 27 числа домовляться? Слухайте, ну стосовно... дивна заява Вітренка. Буквально три дні тому сказали, ми на вже 5 років. Ми про все домовились. 5 років там те беремо, а до того чому? Відмовляємося. Тепер знову не будемо здавати українські інтереси. Так, начебто ж вже домовилися 3 мільярди. Фактично, за Стокгольмським арбітражем, фактично, ми Російську Федерацію змусили визнати цей судовий позов і це судове рішення. Вони готові нам віддавати. А питання, так, а про що ви домовилися, якщо 26-го знову-таки сідаєте домовлятися, наче з чистого аркушу? Дякую. Пане Івене, ну, дійсно, створений окремий оператор, ну, мав би бути створений новий оператор. Та він давно створений, але ну, таке там слово хитре, навіть якесь таке. Анбандлінг. Так. Будь ласка, поясніть глядачам. Ми же після підписання соглашення об асоціації з ЄС виконуємо тепер не то, что в интересах Украины, а то, что в интересах того, что нам продиктовали Запада. И в том числе, если говорить о газовом вопросе, то в этом соглашении написано, что Украина обязана установить цену импортного паритета внутри Украины. То есть, что это означает? И даже если бы у нас полностью хватало газа украинского на все нужды всей страны, а у нас его, в принципе, хватает на нужды населения и предприятий ЖКХ. На промышленность не хватает. Да? Так вот, если бы даже хватало, и весь этот газ мы могли бы по невысоким ценам, в принципе, могли бы продавать, то по соглашению об ассоциации с ЕС мы не можем этого делать. Мы обязаны его продавать по импортному паритету, то есть по цене, которая установлена там на международных этих площадках где-то в Западной Европе. Поэтому, в том числе, там есть нормы, вот эти, которые требуют разделения функций транспортировки газа, там, добычи и все остальное. У них есть свои там, основания, почему они так решили, но вопрос, почему мы должны следовать всем этим нормам, почему мы должны втридорога продавать населению и ЖКХ предприятиям газ, который можно продавать намного дешевле, почему мы должны все эти процедуры проводить, если нам это не нужно, да, в национальных интересах Украины, о которых якобы печется ну, это дуже риторично, да, Коболев Витренко, да. Так вот, ответ понятен, потому что наше руководство, в том числе руководство Нафтогаза, действует не в национальных интересах Украины, а в чьих-то других интересах, к сожалению. Дякуємо, а мы идем далее. Американський фінансист і мільярдер Джордж Сорос стояв за призначенням 4 послів США в Україні. Про це розповів адвокат американського президента Рудольф Джуліані. Він також стверджує, що Сорос контролював Марію Йованович. Юрист заявив, і вона навмисно, що вона навмисно не видавала візи свідкам, які володіли інформацією щодо корупційної діяльності колишнього віцепрезидента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена та його сина Хантера. Вона тема ніби така давня, але при тому всьому, коли це озвучив сьогодні Джуліані про 4 послів, а ми дійсно знаємо, що працівники... А вас це дивує? Ні, ну я розумію, що влада дивує. Українська не самостійна, але ж ви розумієте, Сорос – це ж не є представник влади. Сорос – це просто мільярдер. Ну, підождіть, це не просто мільярдер, це людина, яка рухає планетами. Поки що, йому майже 90 років, якщо не помиляюсь, так? Чи 80? Ну, що там? Щось, ну, вже він такому... Ну, кажуть, це ж він фінансує, кажуть, ці всі кольорові революції. Але йому все одно цікаво, що робиться в світі. Колись він створив свій прекрасний фонд «Міленіум», наповнив його мільярдами і почав рухати кольорові революції.
шукати, де можна заробити через державні гарантії спекуляції. Це зрозуміло. Ну і не дивує, що на позиції послів в Україні призначалися ті люди, які, ну, як говорять, зговорчиві були, да, для того, щоб можна було когось залякувати, а когось там милувати, карати. Власне, ми можемо згадати, як Байден пробалакався, думаю, що йому це вартувало дуже багато. Нащо було розповідати, що він пригрозив Порошенку звільнити Шокіна? Не казав би цього, можливо, і ситуацію по Хантеру його сину не розкручували в такому масштабі. Сорос, дійсно, це не просто Сорос, але діло не тільки лично в Соросі і не стільки, тому що Сорос – це просто один із представників, один із найбільших. Тобто, вважаєте, як Сорос відійде в кращі світи, то зупиниться ця тема з кольорових революцій? Ні, не зупиниться, тому що Сорос – це просто один із найбільших таких публічно розкручених персон. А на самом деле є цілий ряд транснаціональних корпорацій, які де-факто управляють во многом мировою економікою. І Сорос просто один із, повторюсь, лиц цього всього. Вони глибоко стурбовані саме станом демократії саме в тих країнах, де є багато вуглеводнів. Да, і інших ресурсів. Да. Поэтому, кстати, эти же круги, да, они управляют и Америкой в значительной мере. И то, что сейчас происходит столкновение Трампа и демократической партии, так вот как раз демократическая партия, это вот Сорос, Клинтон там и вся вот эта компания, это как раз вот яркий представитель вот этой транснациональных корпораций, которые базируются в основном на Западе, в том числе в Америке, но в своих интересах используют весь мир. А Трамп представляет собой, ну, условных промышленников, да, американских, другую часть элиты, которая в последнее время очень сдавала позиции. И это их один из таких отчаянных схваток, да, идет за то, чтобы в Америке больше сосредоточиться на своих вопросах, на внутренних, на развитии своей экономики, в то время как вот эти глобалы, Сорос и компания, они, их не интересуют особые интересы Америки, их интересуют интересы своих карманов, своих корпораций, и они доят весь мир в своих Дякую, интересах. Ну, ви сказали глобали, в нас кажуть глобалісти. Пані Світлана, власне, вам таке запитання про те, що чи піде зараз Зеленський на відкриту конфронтацію з представниками Сороса, які є у всіх без виключення фракціях парламенту? Не лише в усіх без виключення фракціях. Вони повністю окупували весь Кабмін. І ми бачимо, докерувалися, скажімо так, до ручки. Діра у 80 мільярдів гривень на виконання бюджету, недопоступлення від митних зборів, вкрай погана робота податкової служби. Я не думаю, що зараз у Зеленського є сили і снаги, і він може опиратися хоча б на місцевих олігархів, того ж, як би там не було, Коломойського, Ахметова, Пінчука, для того, щоб можна було протистояти Соросу. Тому у нас повністю Кабмін соросят, як то кажуть. І Лещенко, до речі, теж сидить. І найом. Да, і Заліщук, яка є радником прем'єр-міністра, не знаю, що Світлана може радити. Ну, бачите. Да, полностью согласен. У нас нашпигована власть грантоедами, так называемыми, да, людьми, которые абсолютно, не скрываясь, обслуживают тех, кто их долгие годы финансировал и сейчас, возможно, финансирует. Чтобы они готовы, за прикладом Путина, заборонить, то есть визнавати грантоедов агентами иноземными? Это не то, что я готов, это объективно необходимо сделать. Необходимо... Але є багато грантів, які, скажімо, навіть в галузі свободи слова допомагають. От я як журналіст, я часто користуюся, їжджу на курси до них, вони безкоштовно проводять курси. Це чудесно, але в то же время на ці гранти фінансується значительне число так називаємо журналістів, які травлять таких, як ви, Руслан. Ну, це теж правда. Ви це теж знаєте, да, прекрасно. І які вважають, що свобода слова – це тільки свобода їх слова, и все, кто выступает против этого курса, их надо клеймить агентами чьими-то, там, затыкать рот, преследовать и так далее. Поэтому грантоеды – это зло для Украины, и мы это наглядно видим на очень многих примерах, потому что, повторюсь, они работают не на Украину, а на тех,
кто финансирует их гранты? А если их финансируют из-за рубежа, то на кого они будут работать? На тех, кто их финансирует, на Сороса и компанию, а не на Украину. І на завершення надзвичайно мила і оптимістична тема. Зимової погоди на новорічні свята чекають не лише українці, але й ведмеді. Через недостатньо низьку температуру повітря в Карпатах не можуть заснути клишоноги. Справжня зима в регіоні протрималась лише тиждень. За цей час у центрі реабілітації бурих ведмедів заснути встигли лише три вихованці з 32 – Беня, Дюрі і Потапич. А решту чекають морози. Дійсно, я з такою радістю подивився, бо я в Франківську буду зустрічати Новий рік, там в колі сім'ї, мама у мене, слава Богу, ще жива, і ви знаєте, я втішився, що плюс один, мінус один, бо я вже давно звик, що завжди падає дощ на 1 січня, і якраз в ніч на Новий рік. В зв'язку з тим, що це так якби підсумкова програма, у вас по 2 хвилини ваших, ймовірно, побажань, ну, я сподіваюся, оптимістичних, Україні і українцям в наступному році. Я би хотів пожелати країні як можна більше здравого смислу і як можна менше віри любим обіцянням любих політиків. Завжди старайтесь думати своєю головою, завжди старайтесь перевіряти любі обіцяння і розказні, не довіряйте на слово і вірте тільки ділам. И тогда у нас очень многое в стране начнет меняться к лучшему. Стосовно политикуму? Политикам я пожелаю, хоть и предстоящий год, это год крысы, да, но я им пожелаю не быть крысами и не крысятничать. И немножко вспомнить о том, что все-таки можно что-то делать и для страны, а не только для интересов своих хозяев и для своих шкурных личных. Особенно, что вы ожидаете в новом роде? Я ожидаю, как и, наверное, большинство людей, у меня всегда есть надежда на лучшее, как бы ни складывалась ситуация в целом вокруг себя. Потому что если есть надежда на лучшее, то шансы есть. Ты к этому, во всяком случае, можешь стремиться, что-то пытаться делать и так далее. А если полностью опустить руки и войти в состояние депрессии и безнадёги, то тогда шансов точно нет. Держава побажання суспільству, українцям. Ну і, власне, що ви очікуєте? Шановні наші телеглядачі телеканалу «Київська Русь». Ну, по-перше, хочеться привітати вас тим, що «Київська Русь» відновила свою трансляцію по всій Україні. І не лише, як ми бачимо, на підконтрольну територію. І нас дивляться і в Краснодоні, і в Луганську, і в Донецьку. І хочеться побажати вам, звичайно, ми пережили надскладний рік. Рік великих перегонів, рік великих і карколомних змін українського політикуму. Дуже багатьох у вас змінилися ваші ситуації, ваші сімейні, можливо, обставини. А новий наступний рік ми завжди входимо з надіями на найкраще, на найліпше. Тому здоров'я вам, витримки, снаги і віри в майбутнє. І пам'ятайте, що ніхто, крім нас, не зробить для нас наше життя кращим. Ну і коротенько тоді так само вже давайте по хвилині прогноз ваш. Ви як аналітик, ви як експерт. І це потім можна буде згодом перевірити. Ваш прогноз стосовно Кабміну, стосовно ринку землі і того, що роз'єднує суспільство. І, до речі, і полонених чи поміняючих. Я дуже сподіваюся, що до кінця року полоненим все-таки обмін станеться. Дуже б хотілося цього. А стосовно прийняття законодавства про відкритий обіг земель сільськогосподарського призначення, прийнятий він буде. Сподіваємося все ж таки, що стане розум у президента, його команди не йти на поводу у зовнішніх партнерів, як тут їх треба брати в лапки, а думати про державний національний інтерес і про державного національного українського товаровиробника і про українських громадян. І сподіваюся, що наступний рік не буде для нас таким величезним коливанням. І ревальвація гривні, по якій ми цього року побили рекорд світовий, все ж таки буде поступово відкат. Він буде, але я б дуже хотіла, щоб він був м'який. Ну і сподіваюся, що нова українська влада, Кабмін, Гончарука піде туди, у минуле.
що нова українська влада створить десятки тисяч і сотні тисяч робочих місць для того, щоб українці нікуди не їхали з рідної землі. Ваша хвилина на прогноз. Ринок землі відкриють, к сожалению, вона буде продаватися. Кабмин Гончарука отправит пинком под зад в небытие, но не факт, что тот Кабмин, который придет вместо него, будет сильно лучше. Будут менять фигуры для того, чтобы... Когда отправляют, потому что вы дуже так... канализировать недовольство. А когда весной или летом, до осенних выборов местные органы, для того, чтобы было на кого списать перед выборами, повесить все промахи, грехи и так далее. Дякую. Ну і на завершення мені також хвилинка лишилася. Зважаючи на те, що я почав працювати на телеканалі «Київська Русь», КРТ ми її по-інакше називаємо, я щиро вдячний взагалі цій команді, яка мене запросила. Я радий, що я себе можу реалізувати не тільки в якості суб'єктивного гостя, як, скажімо, я працював і зараз ще маю 20 хвилин в тиждень на телеканалі, де ви мене бачите з програми «Я так думаю». Я зараз як телеведучий, сподіваюся, ви мене не дуже критикуєте, я чесно надаю можливість всім гостям розкритися, не дозволяю їм перескакувати так звану зону комфорту, там, де вони найкраще орієнтуються, все ж таки, що вони... Але я би хотів побажати... Побачимося ми з вами вже в наступному році, і я на завершення хотів би всім і на непідконтрольній території України, які нас дивляться, я окремо дякую, і взагалом на всій Україні побажати, як це не дивно, побажати розуму. Бо тому що нас очікує серйозний рік, у нас будуть місцеві вибори, не продавайтеся і не буде продажної влади. Не брешіть, і не буде брехунів депутатів. І як в таких випадках завжди стандартно говорять, щастя, здоров'я, кохання, удачі. І головне, щоб це все відбувалося під мирним, безхмарним українським небом. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері та на Ютубі. Не перемикайтеся. Попереду ще багато цікавого.